наросли і щасливими були. Зараз Надя розкаже віршика. Thank you.
каже свій віршик. Наш дитинки. Наш дитинки.
Андрій. Віка, мама. Лисичка. А мої? Мама, їсти, їсти, ночі, палюють гамі, волосочі. Пробуй, старі, вимара, полечку на них забрати. І Білочка розкаже свій вірш. Я гулістих повний кослик забіяла у ліску. Голосно скажи! Мороз!
мандрував є моряд, ох, пізнали. Мандрував є моряд, та довгий час в селах і містах бував, льодом ріки покривав, а тепер прийшов до вас. Тож у полу всі ставайте вистрейку і хоробот починати. Пробиватися від вас з кола, а ви повинні тільки так сідати, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, кричати. І як куди буде набагатись, всі сідайте, хорошо? Бо втічу і не побачите Діда Мороза. Яка ялинка у вас гарна, не ялинка, красота. Наверху ще й зірочка ясна. Ану давайте, ану музичку давайте. Я буду крутить.
вибачаю, я не знав, а як ви там приїхали? Була шпилькою. Ой, і даруєш нам усім незабутнє свято. От так, свято. Дітки, а ви танцювати можете чи ні? Ти сюди. А ну давайте, покажіть мені так. Давайте, ні, чекаємо, зараз потанчуємо. І я буду з вами. Щастя вам, здоров'я!